всю землю вийшло пісування, і до кінців вселенної глаголи. Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук його сповіщає тверді. На всю землю вийшло пісування, і до кінців вселенної глаголи. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, пам'ятайте про наставників ваших, які звіщали вам Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора і сьогодні той самий і повіки. Не піддавайтесь різним чужим наукам, бо воно добре укріпити серце ласкою, а не стравами, які не принесли ніякої користі тим, що ними займалися. У нас є жертовник, з якого не мають права їсти ті, що злу служать при наметі. Бо м'ясо тих звірят, яких кров архірей заносить у святиню за гріхи, спалюються за табором. Тому Ісус, щоб освятити народ своєю кров'ю, страждав поза містом. Тож виходьмо до нього за табір, несучи його на ругу. Бо ми не маємо тут постійного міста, але майбутнього шукаємо. Тому отже, через нього приносимо завжди Богові жертву хвали, тобто плід уст, які визнають його ім'я. Не забувайте добродійства взаємної допомоги, такі бо жертви є милі Богові. Алілуя, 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 алілуя. І сповідять небеса чуда твої, Господи, істину твою у церкві святих. Бог прославлюваний на раді святих, великий і страшний є над усіма, що довкола нього. Алілуя! Живучи розпусно,
яким це розтратив настав великий волоків краю, і він став плювати. Пішов він і найнявся одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе, скільки наймитів мого батька моїх по достатком хліба, а я про цього вину. Встану, піду до свого батька і йому скажу, отче, я согрішив проти неба і перед тобою я недостойний більше зватись твоїм сином. Прийми мене за одного з твоїх наймитів. Встав він і пішов до свого батька, і я йому іще далеко побачив його батько, і змилосердившись побіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього, отче, я согрішив проти неба і перед тобою, я недостойний більше зватись твоїм сином. Батько кликнув до своїх слуг, принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і взуття на ноги. Приведіть його до молитвя і заріжте його, і їжмо. Веселіться, бо це син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. І вони стали веселитись, а старший його син був у полі, як він вертаючись, наблизився до дому, почув музику і танці. Покликав він одного зі слуг і спитав, що то таке. Той сказав йому, брат, і вернувся і твій батько, зарізав одного дитиля, бо знайшов його живим, здоровим. Розгнівався той і не хотів увійти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же позвався до батька. Оскільки років служу тобі, і ніхто не порушив приказу твого, і ти не дав мені ніколи позняти, щоб друзями моїми повеселити. А коли вернуся оцей твій син, що проїв твій маєток з полудницями, ти зарізав для нього того дитиня. Батько сказав до нього, ти завжди зі мною, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитись і радіти, бо це твій брат був мертвий і пожив, пропав і знайшовся. Христос рождається. Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони, бачивши ваші добрі діла, прославили Отця вашого, що є на небі. Це світіше очі пару, радо, жителі, це чесніші отці, високодостойний пане Голово, дорогі парафіяни цього прекрасного, теплого, намовленого, такого наповненого всіми дарами і благодатями Духа Святого Надвір'янського храму трьох святих. Слухаючи Боже Слово, оцю благовістку,
Святе Євангеліє, яке завжди нам представляє Бога. Інколи здається, що людина шукає Бога, людина змагається, але причини всяких добрих дарів і благодати є Господь, який шукає людину. Бог, який є світло для світу, це потвердив Христос. Я є світло для світу. Хто йде зі мною, ніколи не перебуватиме в темряві, але матиме світло життя. Представляй нам завжди Бога, який шукає людину, ту, яка впадає. Впадає в гріх і беззаконня. І Бог відрізняє гріх, якого ненавидить і бридиться, і шукає людину. Шукає людину, яка навіть через гріх, втративши образ Божий і подобу, Бог не перестає любити. І ми, слухаючи Євангеліє попередніх неділь, ми бачимо того самарянина, поганина, який погоджували представники вибраного народу, а він чинить рану на себе. Він піднімає зранених євреїв і йому служить. Змагається людина до святості. Ми бачимо митника Захея, грішника. Це людина, яка допомагала в той час узурпатору, ворогу і полеводу. Збирала податок і спомагала ворогу, як сьогодні карають тих колаборантів, які співпрацюють із москалями, карають їх сюди. А ця людина це робила. Але людина, побачивши світло Божої правди, самого Христа, джерело добра, любові, милосердя, дати на всі дає, змінює себе. Зрікається всіх своїх надбаних тих земних благодати, тих речей, матеріалів і хоче служити Богу. Ми бачимо іншого митника, який прийшов до храму, молитися, навіть імені його не знаємо. Він нічого Богу не міг сказати, з порожніми руками, але він хотів бути також святим. Він до кінця не розумів, що таке святість. Він до кінця не розумів Христа, не розумів цього. Але якась іскра Божої любові впала в його серце. І він казав: Боже, рости люблю тебе не більше. І сьогодні бачимо того сина, якого недобро, блудного. Сила, який розтратив батьківське майно, жив розпусно, збудниця, п'янство. Але щось жалив у його серці. Ось полишив все, повернувся до мій батька мого і буду його просити прощення. Скажи, я зрішив перед мене і перед тобою. Прийми мене за одного слова. Людина грішна, яка впала в таку яку багно, оцього болота опустилася нижче плінтуса, як кажуть сьогодні. Але що ми бачимо тут? Батьківські подіями. Батько обіймає його і повертає йому все, що він втратив. Сандалі на ноги, бо раби і слуги не носили взуття, і пести це означало доказ, що він стає знову сином. А той теплий син, який був вірний батькові, але він посадив його, тому що батько приймає того сина і каже: твій син розтратив з будницями твій маєток, а ти його приймаєш, а мені не дав і козняти. Бачимо, той змагає до святості. А той вважав себе праведником і тільки хотів від батька чогось більше. Сьогодні
наша церква. І сьогодні ви святкуєте, і ми разом з вами, звичайно, святкуємо це свято трьох велетнів духа. Коли Господь Бог посилає у світ, коли треба боронити Божу правду, Божі цінності, мораль християнські чесноти, посилає у світ людей з світлим духом. Це Божий Богослов. Це перший, який після Євангеліста Івана названий церквою Богословом. Василий Великий за свої діла і Іван Золотоустий за те, що вмів доносити Боже Слово і служити людям. Але коли ми читали ці персонажі, ці постаті в історії чи літературі, ми би сказали, що вони зробили і прожили життя, свято померли, поставили на крапку. Але в Богослові ми по-іншому дивимося на людину. Ми розуміємо, що їхнє життя, їхні вчення, їхні слова, вони є актуальні для нас. І нашим завданням є сьогодні прочитати або послухати, а що вони говорять для мене для священника, для кожного віруючого, для кожної людини, яка, що змагається до святості. Бо наше завдання є бути святим. Як останні звернення наші синодальні отці церкви і епископи говорять нам про святість. І що таке святість? Ми можемо вважати, що людина десь живе в монастирі, в закритому приміщенні, нічого не бачить, ні з ким не спілкується, і тільки молиться, і складає руки, і тримає верницю в руках, і це є свята людина. Ні. Свята людина, як ми читаємо у старозавітних книгах, Кадош, це одне із ім'я Бога старозавітного, це є людина, яка відмежує себе від світу, живе в світі, спілкується у світі, але світ для неї не існує. Матеріальні цінності для неї не існує. Вона живе не так, як диктує світ. Відмежує себе від зла, беззаконня і втікає від гріха, а живе так, як кажуть в народі, як Бог показав, живе згідно Божих заповідей. І якщо ми приходимо інколи до храму, і якщо ми шукаємо святих, то ми помиляємося. Нема святих, святів немає, а ми не потрібні. А якщо ми шукаємо людей, які змагаються до святості, то ми правимо. Знайшли місце, де шукаємо святості і змагаємося. І сьогодні, власне, оці три святителі, вселенські вчителі, вчителі всієї церкви, святителі були єпископами, оці райного християнства, вони говорять до нас. І що ми хотіли сказати сьогодні? Напевно, ми вже сказали, але що ми почуємо від них, це наше завдання наших завдань. І Григорій, напевно, хотів би нам сказати про свято. Кожна людина має змагати до святості. Кожна людина має бути святою. Кожна людина має старатися бути святою через добрі діла, чини, молитви. Він так зумів представити нам ту найвищу таємницю людей, найвищу тайну, найсвятіші питання богослов'я. Пояснити нам ту важливість тринітарної унії Бога, Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Він зумів це представити, щоб людський розум міг звернути у ту велич святості. І коли він говорив своїм учням, коли говорив про святість, про Пресвяту Трійцю, він казав, це є моя Трійця. І так перейняти отою Божою славою, тою Божою величчю, тою Божою мудрістю, що Він говорив нам і закликає по сьогодні нам до святості.
Святий Василий Великий, він нам говорить про щось інше, про свідоцтво отого святості життя. Як ми маємо пережити і маємо ділитися, бо мало того знати. Я можу багато знати або не знати, але я мушу ділитися. Я маю бути переконаний в тому, в що я вірю. І за це я маю навіть віддати своє життя, як робили багато праведників, святих і мучеників. Він багато зробив справ, заснував монашій чинки, які по сьогодні чин святого Василя Великого. Зреформував святу літую святого Якова. Він написав правила для монахів. І в той час, коли така єдність, блуд, неправда запорівнилася у творінні імператора, він не побоявся. Він людиною був безкомпромісною, людиною, яка святість носила, не зважаючи на обставини, особи, час. І він бачив, що дійця, що імператор підтримує арія того священника, який сіяв блуд про Пресвяту Трійцю, про Христа, про Духа Святого. І він пресвятудно казав, що так не годиться робити. Імператор подивився на нього і каже: до мене ще так ніхто не говорив. Ми знаємо, що імператори вважали себе божками і вимагали від підлеглих почитання собі, себе не Бога. А він відповідає: бо ти ніколи ще не зустрів справжнього єпископа. Чи він нам говорить про те, що маємо ділитися вірою, свідчити вірою. А Іван Златоустий говорив нам про служіння. Говорив нам, що ми маємо служити перші Богові, церкві і ближні. Він також був безкомпромісний в речах віри, моралі, Божого Слова. Він багато написав трактатів, проповідей, гомілій. І також скоротив святу літургію Василя Великого, яку ми служимо щоденно. Але він, бачачи на тому переломі 3-4 століття, що діялося, та всяка розпуста, що діялося на і в дворі імператора серед знаті, щось таке було в Вавилоні, і він сказав: знову біснується Іродіада. І за це не дивився. Скинуто його з трону, в'язано, тяжкою дорогою його везли аж до Вірменії, і там він віддав своє життя. З часом повернувся знову до Константинополя, але вже в своїх мощах. І церква побачила справжню ідентичність єпископа. Як є важливо, як сказав Василь Великий, ти не зустрів справжнього єпископа. Сьогодні дуже важливі ці речі стосуються священника. Ми хочемо бачити справжнього священника. Священника мужа молитви, мужа, який умертвлює, мужа, який навчає, мужа, який дбає про свій пас. Музиканти, мовники, філософи могли б краще заспівати, як будь-який священник. Маючи музичну освіту, можу сказати, що ти вибирає тональності, неправильно доспівує, неправильно робить це робить цей священник. Бо його Господь не робить. Мовники можуть сказати: священник неправильно говорить українською мовою, допускається діалектів і чогось іншого. Але
І основне завдання священника – це бути святим. Не одягати прекрасні цілизни, мітру. Це не робить мене священником. Моє внутрішнє життя і життя кожного із цих священників, щоб не були справжніми священниками. Бо ми живемо у часі навіть усяких фальшивок, підробок, реклами, такої мімікрії, що ми нікому нічого не довіряємо. Але хтось мусить бути авторитетом. І коли так спілкуємося серед людей різного покликання, вони бачать різних. І тих, які добре співають, і які можуть забавляти, і спортсменів, і людей, які вміють жартувати, грати. Але коли приходить там священник, то вони не хочуть бачити його іншим, окрім священника. Що він говорив про Бога, що він вів до Бога, що його життя свідчило, що він є справжнім, покликаним Богом і виконавцем Божого слова. Але не тільки священник. Ми хочемо бачити справжню маму, справжнього батька, який не тільки зовнішньо виховує, будує, посилає, дає карточку, дає гроші, купує, але хочемо бачити справжнього батька, який є священником, домашнім і тою мамою, яка є оберегом християнського духовного виховання дітей. Ми хочемо бачити справжнього вчителя, не який бореться у школі за годину, але який бореться за інтелектуальний розвиток своїх дітей. Ми хочемо бачити справжнього керівника, починаючи від президента, що він служить народові, має добре жити, має мати всі умови. І всі, що він мали, мають служити народові. Ми хочемо бачити добрих синів і дочок, справжніх, а не намальованих, нафарбованих і наколених, щоб були справжні, ідентичні, християнські. І це є наша сила. І це є наша основна місія і відповідальність перед Богом, щоб були справжні. Не обернутими обгортками можна брати позолочені ризи священника. Але якщо він не живе так, як проповідує, як говорить, то до такого священника відносять слова, які Христос сказав фарисеям. Ти взяв ключі від царства Божого, але самі не йдете у нього, і інших не можете запитати. І тому це є сьогоднішній виклик. Також з нас. Чи я не справжній, чи я не справжній. І дякую Богу, що своє священиче життя і служіння я почав тут на двір'ї, де тут були справжні, де тут були справжні вірні католики, які повернулися в лоно своєї церкви. Тут були справжні мужі, тут були добрі господині, справжні молитвенники, які ще за часів підпілля і ще до війни передавали, як вони збиралися на молитву і передавали це своїм дітям і моїм послідовникам, тих славних наших молітників, тих наших справжніх дітей віри Христової католицької. І я дякую, що звідси я почав своє служіння і стараюся в своєму житті бути справжнім священником. Чи мені це вдається? Звичайно, є багато перешкод, як і кожного священника. Але ми боремося, впадаємо, встаємо і йдемо вперед. Бо пам'ятаємо ми оці, що священник не може спастися сам. До неба сам священник не увійде, якщо ззаду нього не будуть йти
його віру. Це є виклик, це є завдання, це є роздуми для нашого подальшого служіння. Тому сьогоднішній день, люби в Христі, брати і сестри, переосмислюючи своє життя, свої діла і вчинки. Подумаємо, чи ми виконуємо ці добрі ради наших святителів, вселенських вчителів Григорія, Василія і Івана. Святість життя, свідчення святості і служіння. І так, як каже Христос, нехай світить світло ваше, ваші дівні вчинки, вашої молитви, вашої жертви і самопожертви перед людьми, що ви бачиш наші добрі діла прославлення Отця нашого, що є на небі, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Тайно.
Тройці Тресвятую, Тройці Тресвятую, пісню співаючи, Тройці Тресвятую, співаючи. Все сталося, він задля нас, людей, і наш.
нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився із Духа Святого і Марії Діви і стався чоловіком і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата і страждав і був похований і воскрес у третій день згідно з Писанням і вознісся на небо і сидить праворуч Отця і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину святу соборну і апостольську церкву, і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Amen.
Преснаблаженную Тебе, Богородицю, Преснаблаженную і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Thank you.
Молимося, праведні у Господі, правим належить похвала. Алілуя, алілуя, алілуя. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перша я. Вечері Твоєї тайної дни, Сину Божий, мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайне не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої і помили мене. Безчиславна грішила я, Господи, прости мені. Все сьогодні сповнилося радістю, Христос родився від Діви. Thank you.
Старої церкви, хоч оце там був, перебував
Богу і парафіальному управлінню, а тепер декан Атинінський, тому щиро дякуємо за таку глибоку науку, змістовну. І, направду, це якраз доповнення того всього, що, може, нам і бракувало, простої духовної науки. Щиро дякуємо чи вам за прекрасні добрі слова, що ви вчили наше богослужіння. Дякую нашому декану отцю Андрію Надвірнянському за присутність на святій літургії, за наші молитви, за ваші молитви. Також хочу подякувати по порядку, тут є, напевно, що багато з вас не знаєте цього священника у білому прекрасному гарному хавоні. Тут сидить якраз дідусь його, це отець Володимир Білослуцев, настоятель Катедрального собору в місті Коломия, який є з нашого мікрорайону Трьохсвятихівського, який служить у місті Коломия біля нашої владиці Таки. Дякую цю Миколі Дивнянчику, який є помічником у нашому храмі. Також сьогоднішній день, бачите, такий знаковий день, що він тут залишився помічником, тому що 16 років тому, коли перший раз ми святили нас храм у церкві, у храмі Благовіщення Пресвятої Діви Марії, владика Миколай поділив тайну священства, тож витаємо отець Миколу і вас. І також витаємо отець Михайло із село Верхній Майдан. Дякуємо оцю Василю Стрима, це благенько, який дивиться на нас згори, оцю Роману Іванків, який служить у селі Назаризів, отець Микола Гаврилюк, який є село Гвіз, церкви Святого Миколая, і також є прес-секретарем нашої парафіальної управління. Тобто вся інформація проходить через нашого отця Миколая. Дякую цю Івану, також село Гвіз, церква Преображення, також прекрасний гарний храм. І наш сусід, це місто Надвірна, Покровський район, отець Юрій Зеленчук, який також довершує той прекрасний храм. Дякую вам, всечесні отці, за співслужіння, за молитву. Які найперше, я знаю, що всі з нас складали молитву, складали подяку Богові і за наше воїнство, за нашу перемогу, вона буде, вона вже є, тому що ми є разом. Тому що ми хочемо слухати те Боже Слово, хочемо жити з Богом. Щиро дякую вам, отці, вашим парафіянам. Мали бути отці і старої церкви, але є праця. Тому щиро дякую всім вам, вашим парафіям, які допомагають нам молитовно єднатися. Щиро дякую. Намного я і благо я вам віка. Хочу привітати усіх жертводавців, вас, тих пенсіонерів, де ви своїми пожертвами невеликими зробили цей Божий храм. Це ви його зробили. Та Господь Бог дав вам сили. Дякую всім вам, дякую сестриці нашій душі Орестові, які кожного Божого дня ранком відкривають храм і дбають за чистоту, порядок. Дякую нашому хорові, який кожен раз співає. Щиро подяка вам, що вкладався. Це ваша праця.
Це ваші ті пенсійні згромадження, які ви додали, що маємо цей храм. Хочу ще раз подякувати нашому владиці Василію за те, що ми маємо теплу підлогу. Це кошти його, які він нам надав для нашої парохії, аби ми сьогоднішній день стояли в цьому прекрасному храмі. Дякую тим працівникам Богданові, які стали дану цю плитку, що ми маємо прекрасний цей даний храм. Дякую всім вам, жертводавцям. Хочу також в особливий спосіб подякувати родині Муша, Юрію і Лесі за цей прекрасний престіл, який вони доклалися і родині, що сьогодні щодень ми маємо. Я віру і надіюся, що до Великодня ще буде і ківот. Молімося кожен раз. Моліться. І Господь Бог пошле нам тих добрих жертводавців. Всім вам Божої благодаті, любові, миру, спокою, нашому воїнству на правду при відваги і перемоги. І ми запевняємо, що тут молитвами ми створимо і тримаємо той добрий тил для наших захисників. Пам'ятаємо також ще раз, що 24 лютого, то є та річниця, де церква закликає до посту, молитви і милосердя для припинення війни. Всім ще щастя, здоров'я, обіймаємо всіх. Може, когось не назвав, але ми в молитварстві старалися задати всіх у вас, тих добрих людей, доброї волі, тих, хто хоче миру і перемоги. Всім нам на многоя і благоя віта. Многоя віта! Яким немає числа і голос на батьох плодах, а води побачивши його,
Налякалися, затривожилися безодні та щинилися багато шуму. Твоїх шляхів у морі і стежок на численних водах усіх твоїх. Не пізнають ти хрещенням єдинородного сина твого плоченого і шестям на нього Пресвятого твого духа в голубиному вигляді. І твоїм відцівським словом йорданські струмки освятив єси. Тебе нині ми недостойні слуги твої покірно молимо, благаємо. Пошли благодать Пресвятого твого духа на воду Отцю і небесним твоїм благословенням благослови, очисти і освяти її, даруй їй благодать благословення Йорданове і силу, що очищує всі скверні і зціляє всяку недугу, проганяє бісів і всі підступи і хитрощі їх. Чини силою діянням благодаттю Пресвятого твого духа, що вона була всім слугам твоїм, що її з вірою п'ють, приймають і нею окроплюються прощенням гріхів, звільненням від терпінь, прогнанням всього зла, помноженим чеснот, зціленням недуг, а домівка, і всякій місцевості освяченням і благословенням, від'єднанням зубного і всякого злотворного повітря, здобутком твої ласки, бо ти благословляєш і освячуєш усе Боже наш, і тобі віддаємо славу з єдинородним твоїм Сином Пресвятим, благим животворним твоїм духом нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Мир всім. І духові твоєму. Наші перед Господом скіліть. Тобі, Господи, прикіли Господи твої вухо. Вислухай наш ти, що води Йорданські явленням Христа освятив. Благослови всіх нас, що через твою покору стаємо словами твоїми і сподоби нас сповнитися твого освячення прийняттям цієї води, і нехай вона буде на здоров'я душам і тілам. Бо ти освячення наше, і тобі славу віддаємо з предвічним твоїм Отцем Всесвятим, лаєм і животворним твоїм духом нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Спаси, Господи, людей твоїх і благослови спадкоємство твоє. Перемога вірному народові на супротивників даруй і Христом твоїм охорони любові. Спаси, Господи, людей твої, і благослови насліддя твоє. Перемоги благовірному народові нас супротивників даруй, і Христом твоїм охорони любові. Спаси, Господи, людей твої, і благослови насліддя твоє. Перемоги благовірному народові нас супротивників даруй, і Христом твоїм охорони любові. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй матері святих славних, всехвальних апостолів, преподобних боносних отців наших, святих трьох святителів Господних, Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого і всіх святих, помилуй і спаси нас, як благий і чоловіколюбець. Христос ся рождає. Слави Тіо. Дорогі браті і сестри, діти молоді, дякуємо Богу, що дочекалися до нинішнього дня. Просимо Господа Бога, щоб Господь дозволив нам і нарік тут зібратися. Найперше у мирі, щоб вже цього року
ця війна припинилася, щоб наші хлопці повернулися з перемогою, щоб ми їх дочекалися живими і здоровими, наші заробітчани, щоб поприїздили до України працювати, щоб ми відчували завжди, що з нами Бог. А коли з нами Бог, тоді з нами перемога і буде все добре. З нашим ворогом є диявол. І це завжди програш, тому що Бог сильніший від всякого зла. Він нам допоможе. Хай Бог прийме цю нашу молитву, цю службу Божу, цю нашу віру і довіру до Нього. Хай ця свячена вода, яку ми нині будемо споживати і окроплюватися, додасть нам сили, віри і наснаги. Хворих хай зцілить, заблудших хай наверне, хто в розпачі, хай додасть нам надії на завтрашній день. Хай Господь Бог благословляє нас, а святі, три святителі, Іван Золотоустий, Василь Великий, Григорій Богослов, хай молиться за нас і випрошують для нас здоров'я, миру на многії і благії літа. Господи, многія і многія літа, многія літа, многія літа, многія. Йдемо до храму, до цього. Дай Бог вам сил до сутанства. О, я. Україна навіть дочекали. Це посвячення престолу, ви всі чули, правда? Надіться на ківок щось трошки. Відкладіть, як 100 годин щось. Дай Бог вам здоров'я. Щастя дочекати навіть на ноги на літа. Всім дочекати щастя, здоров'ю, щоб нікого не бракувало. Тут мене отець Василь, це вийшли на мене. Боже, благослови. Ми хоч попали туди? А як це? Бо то, як не покажеш на полицю. Ну, что ж таке было там цей? Ну, все, ой-ой-ой.